Волонтерський штаб в Охтирці, що на Сумщині, почав працювати під час окупації міста росіянами у березні цьогоріч. Донині він допомагає мешканцям та військовим із більшістю їхніх потреб. Утім, і самі волонтери раді, коли місцеві дякують, а часом навіть приходять до їхнього штабу із концертами. Про один з таких випадків у нашому матеріалі. Учасник національної заслуженої капели бандуристів України Андрій Міцай завітав у рідне місто з концертом, щоб підбадьорити охтирських волонтерів. Концерт у волонтерському хабі розпочали з вшанування пам'яті загиблих за Україну. У репертуарі виконавці українські драматичні пісні композиторів 20-го століття та сучасності. Загалом же основна ідея концерту – відволікти людей від реалій війни. Навіть під час виступу артиста жінки у волонтерському центрі не полишали свою роботу і продовжували нарізати тканину для маскувальних сіток. Наразі капела бандуристів частіше виступає за кордоном з благодійними концертами. В Україну повертаються рідко. В Польщі ми були 2 тижні. У Польщі ми дуже багато де були. І Гданськ, там і Познань, багато де були. В Німеччині теж ми були 1 тиждень. Гастролювали, були двойники, це по 2 концерти на день. Так. Відбули 1 тиждень, буквально ми переїхали в Австрію, заночували і поїхали на Україну. У майбутньому Андрій Міцай планує заспівати для українських військових на фронті. Наразі ж артист дякує пані Оксані за можливість виступити перед земляками. Мені була честь виступати перед волонтерами, які допомагають хлопцям, в'яжуть сітки, і ще щось там роблять, я не знаю, що ще бачу, тільки що сітки в'яжуть. Ну, і я розумію, що їм теж тяжко. Вони приходять кожен день, вони вкладають свій час сюди для хлопців, для наших воїнів. Я вирішив, що це має бути, в мене є можливість, чому би ні, не дати розслаблення людям відпочити душевно. Концерт мені сподобався особисто як артисту. Було приємно, була така атмосфера приємна, спокійна. Очільниця волонтерського штабу Оксана Тиха каже, що їх постійно підтримує благодійний фонд «Меліос». А тканини для маскувальних сіток надають секонд-хенди швейні фабрики та небайдужі охтирчани. Обладнання для роботи надали деревообробні підприємства. А бабіни з нитками для сіток волонтерський центр купує зі знижками. Виявили, що дійсно з сітками проблеми, що їх не вистачає, це дійсно важливо. Це нагадує. Потреба. Знаходимо можливості, знаходимо якісь точки зіткнення з будь-ким, хто може надати ці матеріали. Буває таке, що фарбуємо, там, ну, коли не вистачало зеленого, то фарбували, брали. Ну, але зараз вже потреба в білих тканинах, як виявилось. Крім сіток, у штабі почали виготовляти ляльок-мотанок, як оберіг для воїнів. Ляльок плетуть за стародавніми українськими традиціями. А перед відправкою на фронт ще освячують у церкві. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».